на 7/7 пригоди всім. Справа в тому, що командувач Нацгвардії сказав, що росіяни робитимуть неприємні для нас сюрпризи. Зокрема, вони намагатимуться просунутися вперед і будуть робити це по факту, де зможуть, за його словами. Ситуація з мобілізацією, браком військових в Україні може стабілізуватися влітку, або коли противник посилить наміри просуватися вглиб України на інших напрямках. Росія не зможе забрати ні Запоріжжя, ні Харків. Навіть якщо в напрямку Києва спробують щось, це демонстраційний хід, тобто це демонстраційні дії. Хоча я очікую певних труднощів, натиск буде, вони намагатимуться просунутися вперед, де зможуть. Ми перемістимо лінії зіткнення і підрозділи, застосуємо резерви, будемо відпрацьовувати артилерію з FPV-дронами, усіма засобами знищувати ворога, те, що робимо кожного дня. Але тим не менше, це знову ж таки говорить про те, що в чергове Росія не те, щоб міняє свою тактику, але це буде тактика, певно, з якою вони йшли повномасштабним вторгненням на територію України, коли вони намагалися просунутися, де зможуть. От ця тактика повертається, здається, в їхнє повсякдення. Ну і знову ж таки, якщо говорити не про озброєння, а про цікавість, скажімо так. Тут справа в тому, що наші колеги з Інформнапалму звернули увагу на те, що, значить, серед технічних спеціалістів, зокрема ППО, пілоти, зв'язківці, артилеристи, інженерні війська, ребівці на території Росії, там, по факту, тільки росіяни в тому всьому задіяні. Кажуть, дуже мало представників поневолених Москвою малих народів. І зазвичай це дійсно етнічні росіяни. Кажи. Тобто, тут, вибач, Катя, я маю тут пояснити. Є що сказати тобі з того приводу? Ні. Я маю на увазі, що українська мова дуже і дуже багато, але є от в одному ключовому моменті, де у нас немає відповідника. Катя говорить про етнічних русських, які, власне, і задіяні до тих високотехнологічних військових спеціальностей. Як ви пам'ятаєте, Росія ділиться на дві категорії – русські і нерусські. Так вони кажуть. Русські і росіяни. Росіяни – це громадяни Російської Федерації, тобто це не етнічна складова, а русські, відповідно, етнічна складова. Хоча тут за останню інформацію самих іменно русських стає все менше і менше, особливо тверезих русських, і, мабуть, це теж не випадковість. Ну і, власне, чому звернули на це увагу? Тому що, як ви пам'ятаєте, за етнічною приналежністю передусім в штурмові підрозділи кидають тих, буряти? Хто є не русським, а як еліта, так тут виходять тільки русські при постах і посадах. Справа в тому, що яскраво цю етнічну вибірку можна побачити на прикладі членів екіпажів російських літаків, які були знищені. Хоча Росія декларує себе як багатонаціональна держава, але певні елітні військові спеціальності там доступні виключно, виходить, для представників так званої титульної нації. Незадекларована державна політика, цікаво це чи ні, це приймати у льотні виші тільки русських, чи просто навчання у вишах менш елітні, а значить інші етнічні групи дозволити собі просто не можуть. Таке враження, що ти натякаєш, що у них там немає рівності між різними громадянами Російської Федерації. І дуже важливо, наскільки сильна, темна твоя шкіра. Бо особливо після ситуації з Крокусом, чого там тільки не було. І до бурятів, і до інших народів, які трошечки темніше ставилися з таким презирством. Багато там було конфліктних ситуацій. І одна частина росіян хотіла вигнати іншу частину росіян. Ну, в принципі, буряти могли просто створити свою державу і, власне, як мінімум, не їхати на війну в Україну. А там, де буряти, там і башкіри, багато, тобто поневолених народів чекають Збройних сил України.
Створити або повернути, знаєте, тому що тут варіантів кілька. Можна повернути свою частину території, але поки максимум, хто їм може в тому допомогти, це Руський добровольчий корпус, це батальйон Свободи Росії і третій, постійно за нього забуваю... Сибірський батальйон? Сибірський батальйон. От, просто він з'явився пізніше, тому я постійно про нього забуваю. От, це єдині, хто можуть допомогти дійсно поневоленим народам здобути свою волю, свободу і відділитися від великої руської території, яка, відповідно, ніколи їх за людей і не вважала.